Трохи більше року у Вінницькій області функціонує Центр розвитку місцевого самоврядування. Одне із завдань організації – допомога новоствореним ОТГ та тим, хто лише планує стати на шлях об'єднання. Ми пропонуємо не лише зробити шуфлядні документи, які лежать потім десь і нікому не потрібні. Ми розробляємо разом з громадами і надаємо їм допомогу експертну в розробці документів, які складаються не тільки з самого бачення, що би ми хотіли, щоб через років 10 в нас було на території громади. Ми перед тим проводимо дуже детальний аналіз території по багатьох показниках, там порядка 15-20 показників ми беремо до уваги. Експерти кажуть, що досі є супротив та сумніви щодо процесу децентралізації. Однак, як свідчить статистика, ті громади, які наважились на цей крок, за 2017 рік збільшили надходження на 40%. Зросли на 43,8%. Це набагато більше, навіть ніж в цілому по Україні, і більше, ніж в середньому ріст місцевих бюджетів по області, по інших місцевих бюджетів. Переконливі, звичайно, переважна питома вага – це податок на доходи фізичних осіб. Проте зростає також питома вага плати за землю, і це свідчить про те, що громади активно залучають інші резерви, не тільки ті, які їм передала держава. Попри низку фактів успішності реформ, залишаються скептики та її противники. Здебільшого це очільники районів, кажуть в Центрі розвитку місцевого самоврядування. По минуломісячному рейтингу Вінниччина не краща, 22-га. Це комплексний індикатор, який багатосистемний індикатор на підрахунку ефективності. І наша головна проблема в Вінницькій області, ми 8-ми по кількості громад, але ми 22-ги по розміру цих громад і кількості площі, і кількості населення, залучених в ці громади. І тут я хочу сказати, що є недопрацювання, звичайно, і наші, треба це признати, але є і опір, і страх, і чітке небажання створювати успішні, спроможні громади. Експерти кажуть, процес децентралізації вже не зупинити. І якщо у когось є сумніви, вони радо запрошують на діалог, аби розвіяти усі міфи та чутки, які існують навколо об'єднання територіальних громад. А вже в кінці квітня відбудуться чергові вибори до ОТГ. Окрім того, експерти кажуть, цьогоріч великі плани. До кінця року 50% територіально має бути охоплено об'єднаними громадами. Світлана Пашенко, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина.